В Україні вже проходить щеплення літніх людей, адже вони найуразливіші до коронавірусу. Подбайте про своїх рідних та близьких. Допоможіть їм записатися на вакцинацію. Зверніться до їхнього сімейного лікаря чи найближчого пункту щеплень. Список таких пунктів можна знайти на vaccinationcovid19.gov.ua. Якщо ваші рідні чи знайомі літнього віку не можуть пересуватися самостійно, але бажають зробити щеплення, повідомте про це їхнього сімейного лікаря чи контакт-центр МОЗ за номером 0800 60 20 19. Вас сповістять, коли мобільна бригада з вакцинації зможе приїхати додому. Отримати щеплення від COVID-19 можна, навіть якщо немає декларації з сімейним лікарем. Просто візьміть на вакцинацію паспорт та ідентифікаційний код. Додаткових обстежень, ПЛР-тесту чи тесту на антитіла робити не потрібно. Вакцинація – найефективніший спосіб захистити себе від COVID-19. Деталі на сайті та за номером контакт-центру.